Що привело до Ірландії? Весілля. О, мої вітання. О, ні, це не моє. Моєї подруги. Ви вірите, що Пол і Ема одружуються? Ти мене доповниш, Марлі. Ми чудова команда. Звісно. Привіт, мамо. Все могло б бути інакше, якби я тебе послухалася і освідчилася, Полу. Ти маєш відстоювати свої інтереси. Вже надто пізно. Я бажаю одружитися з Полом Кеннеді. Що за... Пол? Емо! А ти бачила Пола? Я теж його ніде не зустрічала. Як він там опинився? Що сталося? Це не я маю вийти заміж, а вона! Подруго, ти виходиш заміж за Пола Кеннеді. Так! Привіт. Це ви? Як ти дістала обручку? Тоді ти встала на коліно і освідчилася мені. Освідчилась? Тобто, звісно, звісно. Так, я освідчилась. Мій видавець сказав, що варто зробити кілька світлин для піару. Після весілля ми з Меделін на тлі ідилічних ірландських пейзажів. Так, весілля – це теж піар-подія. Саме так. Якщо ми завтра проведемо день разом, лишіть сарказм вдома. Я постараюся. It's like a dream, although I'm not a slave. Гарні світлини. Якби ж весілля було тут. А що заважає? Не хочу ускладнювати. Планувати власне весілля – це ускладнювати? Чого ти справді хочеш? Це звучить дивно, але я не певна, що це має бути моє життя. Зараз саме час сказати про це.